У цій студії сьогодні говоримо у прямому ефірі про Львівщину туристичну. До нас завітає голова Львівської облдержадміністрації. А також завітаємо до маловідомих, але дуже цікавих куточків нашого міста. Це вечір у Львові. Залишайтеся з нами. Вечір у Львові з Зоряною Тивін і Василем Мицьком. Вітаємо вас. Що ж, раз уже торкнулися туризму, то, напевно, і новини, кілька новин запропонуємо про, власне, цю галузь. Україна посіла 12-ту сходинку за популярністю серед мандрівників. Такими є дані Всесвітньої туристичної організації. Торік до України приїхало аж 23 мільйони осіб. І попереду, з невеликим відривом перед нами, йдуть Австрія, Росія і, щоб ви гадали, Малайзія. Найбільш популярною, ну, це, напевно, вже традиція, виявилася Франція, туди завітало аж 83 мільйони туристів. А на Львівщину цього року ми розраховуємо, що завітає близько 2 мільйонів туристів. Такі результати досліджень Інституту міста і Центру розвитку туризму. До речі, ми очікуємо майже на більше, ніж півмільярда прибутку в галузі туризму за цей рік. Тому що кожен турист, приїжджаючи до Львова на 3 дні, залишає тут в середньому 363 долари. До речі, сферу послуг львівську туристи оцінюють в 4 бали з 5-бальної шкали, тому, зовсім, напевно, десь погано. Трошки треба ще дещо поправити. Цей варіант, коли статистика видається приємною. У мене так само приємна новина, яка, напевно, привабить, зверне увагу, а потім вже відкриття саме привабить туристів знову ж таки до себе. Адже у першій половині серпня відбудеться урочисте відкриття канатної дороги Зіплайн у Львові, власне, у парку Знесіння. Міська рада дала дозвіл для встановлення на території парку атракціон під назвою Zipline картинки. Я не знаю, чи це достовірне креслення, чи як це буде, але ви можете переглянути в інтернеті. Перевіримо, зрештою, потім вже на практиці. І ця дорога буде простягатися між вулицями Довбуш та Заклинських. До речі, паралельно так само проводяться підготовчі роботи для озеленення вулиці Заклинських. Відбувається ремонт на вулицях Опришківській та Довбуша. Сфера туризму визнана пріоритетною галуззю економіки Львівщини, тому не дивно, що все розвивається з кожним роком. Зачіпають тебе на вулицях туристи трошки чи ні? Я їх зачіпаю. Мені завжди цікаво, звідки ж люди приїжджають до Львова і звідки вони дізнались про наше місто. Звичайно, гарною промоцією було Євро-2012. А тебе не питають, як пройти куди чи щось сказати? Я трошки погано знаю англійську, але якщо мовою питають, яку я розумію, то, звичайно, завжди допомагає. Мене, наприклад, особливо здивувало те, що одна полька молода запитала: «Припрошам пана, яке є гасло до Криївки?» О, та, ти підказав? Та, звісно. Знаєш, щороку на Львівщині відбувається багато фестивалів і різноманітних подій для того, аби привабити туристів в наш регіон. І ми сьогодні в нашій програмі будемо про це говорити. Але далі, зараз я запрошу в нашу студію ведучу новин Ірину Палигу, і вона нам розповість про все, що ж дізнавалися сьогодні журналісти цього підрозділу. Які цікаві події сталися, може, до нас приїхали якісь нові групи. Доброго вечора. Доброго вечора. Привіт. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, що в центрі Львова будівельний конфлікт відбувся. Мешканців будинку на площі Ринок просто викурювали газом. Люди були змушені відвоювати свої підвальні приміщення, які яким розпорядився власник сусідньої кнайпи. Цей будинок, взагалі, фахівці говорять про те, що він знаходиться в аварійному стані і може зруйнуватися. От і саме, ну, всі деталі цієї ситуації можете дізнатися. А що значить викурювали газом? Люди намагалися відвоювати свої приміщення і на такий їхній тиск на них випустили невідомий газ. Це бізнес наступає агресивно, я так розумію. Так, причому дійсно дуже агресивно, я б сказала. Також надзвичайники закликають про те, щоб не палити суху траву, адже це спричиняє серйозну пожежу в полі, тисячі загиблих тварин, комах. Також це спричиняє ДТП на автошляхах, які просто задимлені і водії не можуть вільно пересуватися. За це, нагадаємо, що за це передбачений штраф. Саме цю ситуацію у нас сьогодні буде коментувати гість студії, тому буде цікаво. Буде живий, досить живий ефір у вас сьогодні, так? Так.
Так, і також у нас буде цікавий сюжет про те, що серпень якраз пора, коли робляться заготовки на зиму, закрутки, домогосподарки, готуються. От, і чим корисніша домашня ця закрутка, ніж магазинна, і коли взагалі буде зниження на продукти, от про це можна дізнатися. Увага, домогосподарки, вмикайте сьогодні новини, адже там це буде десь в кінці новин, так? Напевно. Дочекайтеся обов'язково цього моменту. Буде цікава аналітика. Важливі поради, як добре вітамінно прохарчуватися зимою. Гарного ефіру. Дякую вам також. Дякую, Вероничка. Отже, починаємо обговорення в нашій студії. Перша тема в нас – туристична привабливість Львівщини. Я запрошую до нашого столу. Як ми вже обіцяли, Віктор Шемчук, голова Львівської обласної державної адміністрації. Доброго вечора, просимо. Доброго вечора. І Євген Кравс, президент автофан-клубу «ЗАЗ Козак». Сідайте, будь ласка. Уточнення, не президент, а екс-президент. Пішов трошки на підвищення. Представляє федерацію тепер автомобільного спорту. Ми будемо з вами говорити про знакові події, які відбувалися у Львові для того, аби привабити сюди туристів. І одну з таких подій, власне, таку дуже важливу, ми покажемо вам у відеосюжеті. Вісімдесят років тому світова спортивна еліта з'їхалась до Львова на кільцеві перегони вулицями міста. У Львові, як і в Монте-Карло, зароджувалась «Формула-1». Подія номер один у світі ретро-автомобілів Центральної і Східної Європи з 21 по 23 червня. До Львова їдуть всі на «Леополіс Гран-прі». Travel on, there's one day here and the next day gone. Sometimes you bend, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door where blues won't haunt you anymore. Where the brave are free and lovers soar. Come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left today. Отже, це був промоційний ролик міжнародного раллі на ретро-автомобілях, але я вважаю, що це промоційний ролик, напевно, всього нашого регіону, оскільки ми були в маршруті того автораллі, і я би хотіла, щоб ми зараз трошки більше проговорили про ту акцію, чому вона була такою знаковою для Львова, Віктора Вікторовича. Ви знаєте, нам дуже цікаво, що всі події, які відбуваються у Львові, вони так чи інакше є промоцією Львова, промоцією можливостей Львівщини, промоцією можливостей України в даному випадку. Ви знаєте, вже багато було про це мовлено, що саме ці події у Львові є одним із найкращих подій в світі автомобільного спорту цього року. Так як приймали львів'яни ралі Пекін-Париж, ну, напевно, і по відгуках самих учасників, і по тих листах, які від них надійшли, це, ну, напевно, найкраще за весь маршрут за тих багато-багато тисяч кілометрів, які вони проїхали. Ви загалом сам прихильник покермувати з вітерцем чи ні? Так. Маєте якісь улюблені траси або улюблені автомобілі, які надаються для такої подорожі? Я все-таки більше не на автомобілях, а більше все-таки на човнах, але... Тоді до човнів сьогодні ще повернемося. Що це? Я хочу продемонструвати таку фотографію. Таку фотографію. Цікаву фотографію. Хто там, верніше, давайте так, не що це, хто там? Автомобіль Fiat 508, який третій раз підряд приїхав до нас до Львова, колишній переможець гран-прі. І за кермом автомобіля наш сьогоднішній гість, це йому подарунок від фотографа. Я щиро вдячний. Навіть антикварні укладки. Я нагадаю телеглядачам телефон нашої студії 298-71-91. Долучайтеся до нашої розмови. Ми говоримо про туристичну привабливість Львівщини.
Євгене, напевно, запитаю вас, оскільки ви були, напевно, одним із співорганізаторів цього ралі на Львівщині. Як вдалося привабити цих гостей сюди, до нашої області? Ну, я думаю, що це було все-таки непросто. Дійсно, в найкращій у світі ралі ретро-автомобілів Пекін-Париж. Всього-навсього п'ятий раз проходить за 100 років. Тепер воно буде регулярніше. І три роки йшли перемовини Федерації автомобільного спорту України з учасниками для того, щоб скоректувати їхній проїзд по Україні, запевнити їх, що у нас хороші дороги, що у нас чудові дівчата, смачне пиво. І нам таки вдалося домовитися, і ралі по Україні проходило через Харків, Київ і Львів. По відгуках учасників і, власне, організаторів, ну, вони в своїх на офіційній сторінці сказали, що так, як зустрічали їх у Львові, за 27 років ще ніде не зустрічали. Були якісь яскраві цитати зі спогадів? Цитат було багато. Питання в тому, що такі ралі можна побачити не завжди. А львів'яни мали можливість ми домовилися править про відкритий доступ до автомобілів. Люди могли не тільки повитирати своїми штанами ті запилені автомобілі, могли сісти за кермо. Автомобілі були дуже дорогі, до 14 мільйонів доларів, наприклад, коштував найдорожчий автомобіль. Львів помаленько стає столицею автомобільного ретро, автомобільного спорту. Ми так впевнено за останні 10 років почали перетягувати до себе, притягувати з-за кордону дуже дорогі автомобілі. І тепер такі речі можна побачити в Монако, в Парижі і у Львові. Не кожен львів'янин може собі дозволити поїхати в Монако подивитися на ралі ретроавтомобілів, але в нас цього року було по складу не менш ефектно і все ж таки. Очевидно, це означає, що ці гості за кордону приїдуть ще раз до України і привезуть з собою друзів, можливо, якихось так більших інвесторів, ніж просто туристів. Ми прагнемо до того, щоб вони приїжджали сюди якомога частіше, але я вам хочу сказати, що ви згадали про те, які можуть бути спогади. Я згадав собі, коли на сцені одні з учасників цих змагань, їх запиталися, звідки вони, кажуть, ми з Південної Флориди, ми кажемо, ми дуже раді вітати вас у Львові, ой, ми вам дуже вдячні. А чого ви тут всі зібралися? Ми зібралися зустрічати вас. Вони кажуть, нас? Вони не очікували. Зустріти таких гостей, організаційна сторона, це було дуже складно. Багато чого треба було, не знаю, доробляти швидкоруч, змінювати, може, все-таки. Ви знаєте, Федерація автомобільного спорту є багато, вже великий досвід організації таких змагань, тому органам влади тільки треба було дослухатися до Федерації автомобільного спорту і докласти максимум зусиль, аби скоординувати діяльність різних органів, починаючи від служби автомобільних доріг, ДАІ, управління культури, інших організацій, які долучилися до цього, велику кількість там організаторів, спонсорів, різних людей, які займалися якимись конкретними, абсолютно конкретними справами. І тоді, коли ця координація спільна федерації органів влади міської, львівської, коли вона співпадала і коли ми всі працювали як один великий механізм, це в нас дуже гарно вийшло. Не без того, що були невеличкі збої, але вони були, наприклад, такого змісту, коли дзвонять і кажуть, що ну що ж це, каже, таке, ми, каже, поки зібралися в одному місці зустрічати учасників ралі Париж-Пекін, поки, каже, дівчата з караваями, з цим всім, каже, стояли, вони, виявляється, приїхали по іншій вулиці. Ну, але це все такий дріб'язок, який, в принципі, врегульовується. На вашу думку, є перспектива такого автомобільного спорту чи мотоспорту на Львівщині? Ми надалі будемо приймати різні делегації на автомобілях? Я думаю, що в нас немає підстав вважати, що ми більше не будемо приймати таких змагань. Про інші вулиці, до речі. А як у нас з інфраструктурою? От мене цікавить, дороги, паркувальні майданчики. Можна я зразу скажу, що коли ми сказали питання цим людям з приводу того, як дороги, вони сказали, у вас найкращі дороги, ніяких проблем немає. Чому? Тому що вони перед цим проїхали Китай, потім Монголію, потім всю Росію. І таким чином, тобто, це для цих людей це не є основним питанням. Що стосується інфраструктури, то, звичайно, у нас є проблеми в місцях паркування, у нас, звичайно, є проблеми в інфраструктурі, в якості доріг і всьому іншому. Слава Богу, останнім часом, принаймні за останні 2 тижні, я бачу, що є зрушення, і дороги починають поволі ремонтуватися вже.
органи влади і на місцях використовують ті бюджетні кошти, які були виділені з обласного бюджету. І новий керівник служби автомобільних доріг, керівник Львівського обласного автодору почали працювати. Я думаю, що ми будемо бачити конкретні результати. Чим далі, тим більше цих результатів буде. Мусимо з тим щось робити. І звичайно, що розвиток автомобільного спорту якраз і вимагає розвитку транспортної інфраструктури. Буде додатковий стимул. Я перепрошую, в мене тут є от така от книжка, чи була Формула 1 у Львові. Оця от вулиця, це є частина знаменитого львівського трикутника. Рівно 80 років тому почалися перші змагання, і зараз вулиця Вітовського є трошки в гіршому стані, чим була 80 років тому. Але інформація така, всього дві європейських траси в Монте-Карло і у Львові залишилися незмінними за 80 років. Тобто магнетизм львівського трикутника такий, що сюди хочуть приїхати дуже велика кількість людей. От, власне, Вітовського вулиця, це одна з тих трьох вулиць, Стрийська, Гвардійська і Вітовського, яка створює цей трикутник, вона є, власне, на такому стані, що її треба обов'язково робити для того, щоб ми могли запросити автомобілі, які справді хочуть і можуть поганятися. Автомобілі 80-річної давності, автомобілі, які коли з'їздили. До нас і так приїжджають багаті, є автомобілі, які вже приймали 80 років тому це. Але все ж таки, ну, ми ще боїмося по-справжньому рекорд 80-річної давності, який чемпіон Норвегії Евген Бьорстад встановив, до сих пір не побитий. 2 хвилини, 2 секунди і 0,5 сотих до сих пор, поза минулого року. А чому так? Ну, за рахунок яких технічних причин? Ну, по-перше, ми би не хотіли, щоб на такій дорозі хтось перевернувся і перекреслили нашу роботу за 15 років. Тобто ми йдемо поступово до того, все ж таки безпека гонщика і глядача – це є головне. Минулого року позаминулого року приїжджали до нас Top Gear, польська едиція, на сучасному SAT Leoni, хотіли побити цей рекорд. Була дощова погода, вони 34 секунди на сучасному автомобілі, сучасний гонщик не міг побити. Тобто це говорить про те, що траса колись була настільки добре підготовлена, що все ж таки є над чим боротися. Тобто нам є що згадувати, але… Чи є нам що планувати? Ми маємо що згадувати. І навіть на цій книжці бачу цю ретрофотографію. Думаю, що історія все-таки далі працює для блага Львова сучасного. Переможцями у Львові були такі гонщики, як Карачіола, П'єр Вейрон. Це люди, які створили автомобільний спорт формульний. І приїхати позмагатися за кубок П'єра Вейрона, чи, наприклад, жіночий кубок ми зробили імені Соломії Крушельницької, хоча в нас виступали і англічанки, перепрошую, і італійки, і француженки. Але все ж таки перша жінка, яка їхала на автомобілі у Львові, була Крушельницької. І ми розіграємо кубок імені. У нас є головний кубок гран-прі, Леополіс гран-прі. Я так думаю, що буде кубок Лейфельда, польського гонщика знаменитого. Помаленьку та інфраструктура обростає. І саме цікаве, що люди, які цим займаються, бачать, що для Львова це настільки корисно, настільки воно привертає увагу. І такими фестивалями можуть похвалитися, ну, небагато європейських столиць. А ми бачите. Львів – місто легенд. Я думаю, що тут це багато. То про що можна розповідати туристам, і їм буде завжди цікаво. Пане Вікторе, ви як очільник області, на які ще події ставите, скажімо, вкладаєте свою довіру, час і енергію в то, аби вони приваблювали на Львівщину більше туристів? Про що ще варто говорити? Ми говоримо про те, що дуже багато заходів, які відбуваються в місті Львові, але Львівщина – це не лише місто Львів. Це і велика, велична територія, на якій є дуже багато інших цікавих місць. В цьому році проходило багато фестивалів, культурних зібрань, різноманітних конкурсів. Мене, наприклад, останнім часом в минулу суботу-неділю дуже вразив фестиваль у Тустані. Я вперше бачив якісно інших людей, які зовсім з іншою душею підходили до тих подій, які відбувалися в Тустані. Це досить цікаво, дуже цікаво. І я думаю, що ці заходи ми будемо підтримувати, будемо давати їм якийсь розвиток. Оскільки це розвиток не тільки самого заповідника Тустань чи якогось одного фестивалю, це розвиток і свято для всього регіону, в якому він відбувається. Це традиційне свято, там є дуже багато людей, які приїжджають з інших країн заради того, аби побачити Тустань. У нас є досить багато цікавих пропозицій і по розвитку самої Тустані, і по розвитку самих заходів цих, які ми плануємо. З іншого боку, звичайно, ми будемо ставити ставку і на ті спортивні заходи. Ми тут згадували сьогодні про Леополіс гран-прі, але ми ще забули про те, що в нас
Ми були частинкою маршруту, по якому пролетіли британські льотчики на літаках старовинних. Це також досить знакова подія для Львова. Ці люди, ну, вони унікальні, вони справжні герої. Це ми коли дивилися вік цих пілотів, як вони на цих, ну, там, пілот і його літак приблизно одного віку, йому 70-80 років. Летять помаленько, низько-низько. Так. Навіть англійські принці літають на таких літаках. Звичайно. Ну, я думаю, що коли-небудь може появляться якісь наші принці, які також будуть літати на таких літаках. Ну, мабуть, варто згадати, що все ж таки інфраструктура Львівщини потребує створення, напевно, сучасних комплексів для паркування транзитних автомобілістів на кемперах, для того, щоб, тим більше, враховуючи перспективу Євробаскету 215, напевно, дуже багато людей прийдуть не просто жити в готелях. Є такі, які приїжджають на автомобілях, живуть в своїх будиночках. І, мабуть, ми зараз почали такий проєкт з обласною адміністрацією створення біля Львова великого сучасного, дійсно сучасного, з європейськими стандартами автокемпінгу, де будуть присутні всі такі необхідні для водіїв послуги. Коли він запрацює, ми можемо вже так заглянути? Завтра перше засідання оргкомітету. Комітет запрацює. Ми рахуємо 2,5 роки і окупаємось. Він має бути через 5-6 років вже виходити на нулі. Але хочемо, тому що дуже багато людей під Євро 2012. Скільки він може вмістити приблизно? Це приблизно 50 автомобілів, будиночків на колесах. Це той такий оптимальний, скажу по великому секрету, в Солонці, 3,5 кілометра від нового стадіону. Поруч є заправка газова. Так що ми стараємося, щоб воно було так, щоб німець, який приїжджає сюди на автомобілі, він ніколи не зляє свій туалет на обочині в парку. Йому потрібно вакуумний злив туалету, йому треба біохімічна обробка його будки автомобільної, потрібні гарячий душ, обов'язково. Електрика, вода і все, що все, як має бути. Дуже багато таких проєктів хотілося зробити на Україні. Якісь все ж таки, от ми хочемо, щоб львівський проєкт був таким, так якби, пілотним, тому що дуже багато областей Західної України дивляться, якщо Львів зробить, то і зробимо ми. Це дійсно є. Ми тримаємо контакт з клубом автокемперів України, які, в принципі, кажуть, ну, ми на Євро не могли приїхати, мусили ставити автомобілі в центрі міста, ночувати люди, на іподромі, на площадці. Це не ті люди, які приїжджають жити в готелях. Це додатковий контингент людей, специфічних, які приїдуть обов'язково. Але і вони повинні замовити по інтернету номер, вони знати, що тут, що вони прийдуть, що вони у Львові побачать і так далі, тому подібне. Львові є що показати, і є. От оцінили туристи Львів за 5-бальною шкалою в 4 бали. Вікторе, то чи що ще треба допрацьовувати? Які сфери, може, в сфері послуг будуть, має ще щось робитися нового? Ви знаєте, мені складно оцінювати, чому саме 4 бали оцінили. Я знаю, що по оцінках останніх агентства Reuters, місто Львів визнано містом, яке слід відвідати негайно в світі. Тому я думаю, що звичайно, що четвірка – це також позитивна оцінка. Звичайно, хотілося б краще. Можливо, є, нам є до чого прагнути. Ну, в першу чергу, наприклад, на сьогоднішній день у Львові ще немає потужного, хорошого концертного залу чи конгрес-холу, і ми чули такі... І виставкового залу, так, напевно. Ну, водночас і виставкового залу, тому що ми чули такі, ну, не претензії, а побажання до організаторів, наприклад, Альфа-джазу. Це дійсно вони сприймаються, тому що ті приміщення, які ми сьогодні можемо надати для організації конференцій, для проведення великих семінарів, великих зібрань, вони, на жаль, не відповідають тим вимогам, які є. У нас є сьогодні прекрасний стадіон, на якому є багато можливостей для проведення тих чи інших заходів. Водночас, на жаль, вони все-таки не відповідають тим вимогам, які ставляться. Мінімум 1,5-2,5-3 тисячі посадкових місць. Це необхідна інфраструктура для паркування автотранспорту, можливості логістики, довезення, відвезення людей. Тому, звичайно, над цим треба працювати. Але все ж таки я хотів би повернутися до того, що ми плануємо більше не так розвиток міста Львова, оскільки він досить активно розвивається. Ми плануємо більшу промоцію все-таки ставити на Львівську область як цілісний регіон, як так звану
ну, скажімо, Європу інкогніта, яку ще необхідно відкрити як західним туристам, так і, на жаль, нашим внутрішнім туристам із Східної України. Тоді, може, поставимо акценти на районах, бо ми вже сказали про те, що є окремі фестивалі, це такі точки, але це, ну, я не знаю, це досить сезонна там, скажімо, активність відвідування. Одноразово, я би сказала. Так, одноразово, потім, напевно, переважно ці території сплять. Які території можуть функціонувати постійно, в яких власне, районах, де сконцентровано більше цікавини? Якщо дивитися так от загалом, то, наприклад, ніхто не буде сперечатися, що Жоква – це, наприклад, центр історичного туризму. Ніхто не буде сперечатися з тим, що Сколівський район, Турківський район – це все-таки зона, де зимові Олімпійські ігри недаремно планують проводити саме в цих регіонах. Якщо ми будемо говорити про Яворівський район, то, звичайно, там є багато можливостей для розвитку як і хокею, фігурного катання і інших, так і для розвитку водних видів спорту, оскільки ми маємо можливість говорити про Яворівське водосховище, яке, можливо, з часом стане, хоча там також є досить багато питань, можливо, з часом стане центром розвитку водних видів спорту. Ми маємо Яворівський національний парк, напевно. Звичайно, звичайно. Ми маємо Золоту Підкову. Ми маємо Підгірці, які, в принципі, останній власник Роман Сангушко був автовласником і мав 10 найкращих на той час автомобілів. І його родичі, потомки, які живуть зараз в Південній Америці з великим задоволенням, помогли би нам зробити в Підгорецькому замку, де колись стояли цей автомобільний музей, куди би могло притягнути людей подивитися, тому що люди їдуть подивитися щось. Їм треба щось показати. Підгорецький замок, на превеликий жаль, зараз довго в реставрації, але все ж таки він є своєрідним магнітом. Але для того, щоб туди люди приїжджали, треба там щось зробити, щось показати, щоб люди не просто сказали Підгорецький замок. Як на це запланована поїздка голови адміністрації разом з керівниками департаменту? Не виключено, що у всіх цих місцях незабаром все-таки там теж з'являться кемпінги, автокемпінги. Гаразд, про автомобілі, про літаки ми дали. Тепер давайте згадаємо про те, що мили серцю очільника області, про човни. Яким чином і що планується? Ви знаєте, ми поки що, напевно, будемо більше говорити не про те, що планується на Львівщині, а про те, що в Тернополі 24-25 серпня відбудеться традиційний, вже, слава Богу, традиційний чемпіонат з водномоторних видів спорту. Сьогодні заплановано проведення чемпіонату фіналу України з аквабайку, чемпіонат Східної Європи в класі РН 2000, перегони на Кубок Мера в класі Т-550 і СН-550. Тобто це цікаві речі, які свого часу були заплановані і започатковані проєктом Ukrainian Spirit, а зараз його продовжує Тернопільська мерія. Ми запрошуємо всіх львів'ян бути учасниками і гостями цих змагань. Буде хороша, як завжди, культурна програма, будуть хороші перегони. Звичайно, ми будемо планувати і поїздку львівських журналістів для того, щоб вони мали можливість висвітлити ці події, які відбуватимуться в Тернополі. Хто представлятиме Львівщину на перегонах? Хто боротиметься за якісь перегони? У нас заплановано, передбачено участь львівських аквабайкерів, які будуть приймати участь в цих змаганнях. На жаль, мені невідомо про те, що хтось із львівських спортсменів-одномоторників прийматиме участь в інших видах змагань, оскільки ну, принаймні на останньому чемпіонаті України ми їх не бачили. Звичайно, ми зараз Гарцула не пропустить аквабайк. Так, я знаю. Значить, аквабайк не потрібно таке велике озеро, як в Тернополі, можна і на Львівщині спробувати щось зробити, хоча б показові змагання. Яка потенція озера як водної бази у Тернополі? На жаль, у Львові немає буде такої. Ні, ну от бачите, можна казати про те, що ми заплануємо, напевно, на наступний рік все-таки спробуємо у Львові провести один з етапів чемпіонату України з аквабайку. Попробуємо, як це буде виглядати. Я думаю, що воно викличе багато позитивних емоцій у мешканців міста Львова, гостей Львівщини. І, звичайно, нам би хотілося, щоб ці змагання також колись стали традиційними. А де? Це питання поки що буде ще розглядатися, оскільки нам необхідно дійсно не потрібно великого водного плеса для цих змагань. Я думаю, що це може бути глиняна аварія, можливо, що це буде на Яворівщині. Тобто ми будемо вибирати місце, яке в подальшому могло б стати традиційним місцем проведення змагань з водомоторного спорту. Не маємо водойми у Львові, але маємо в Львівській області, напевно, не одну, яку можна адаптувати під такі змагання. Я все-таки хочу повернутися до автомобілів. Євгене, ви очолюєте автофан-клуб Горбатих Запорожців. Ні, я вже кажу, що ні. Але це ваше захоплення відколи? Я читала, що 30 років. 29 років я цим займався. 29 років займався. А як ви зацікавились тим?
А Горбатий Запорожець – це такий український автомобіль, якому вже 50 років. І якийсь колись дитин... Але дуже надійний. Дуже надійний, так. Да. Якщо протюнінгований. Тепер, до речі, вже не модно тюнінгувати. Зараз вже модно, щоб воно було в повному оригіналі. 30 років тому, як кожен молодий хлопака, хотів сидіти за кермом і за Радянського Союзу, хто, що міг собі купити молодий журналіст? Горбатий Запорожець. Спочатку... Почали ми, зібралися така от компанія, нас називали «Козаки на ЗАЗах». І так пішло «ЗАЗ Козак», «ЗАЗ Козак». І от, 30, до речі, в 1998 році перший клуб, до речі, він зараз найбільший в Україні, найчисельніший, 26 горбатих запорожців, вся Україна, вся Європа до нас приїжджає в гості. Цього року, 4 тижні тому, був європейський зліт запорожців у Львові, власне, приїхало 56 запорожців, були з далекої Росії, з Німеччини, з Санкт-Петербургу, міста побратимів. Ну і якщо про клуб, клуб розвивається, зараз він вже переріс в клуб ретро-автомобілів. І перші автомобілі, які ганялися на Львівському трикутнику, що так напівлегально, це були, власне, горбаті запорожці. І всі сміялися, та що ви, це ви, що тут, ми казали, не переживайте, сюди ще й формула приїде. Сміялися, сміялися, бачите, вже 3 роки підряд приїжджає. Перший раз 35 автомобілів, потім 65, цього року було більше 150 автомобілів, причому і географія сильно розрослася, це вже не тільки поляки, і росіяни, і українці, це вже зараз приїжджають до нас чехи, литовці, приїжджають німці. Я так думаю, що з часом, якщо ми так помаленьку, не спішучи, зробимо дорогу, зробимо гарну безпеку і спробуємо все ж таки побити і рекорд. Приїжджають траси. Такі великі делегації, їх треба десь розмістити, їх треба десь годувати. Чи долучається бізнес до таких акцій? Чи робляться якісь, можливо, знижки для таких великих делегацій на такі події, які є знаковими для Львівщини? Однозначно, що Львів і приватні компанії, і загальному місту, громада від цього тільки виграє, без сумніву. Єдине, що треба, я так думаю, що як і зробити так, щоб оцей наплив туристів у Львові не був в один місяць, наприклад, 10 фестивалів, в другому один. Треба якісь гарно... Теж стає якість цих туристів, так, щоб Львів не перетворився на таке містечко, куди буде з'їжджатися пів Європи, для того, щоб швидко поїсти, дешево поїсти і попити дешевого пива. Все-таки якість цих туристів також має значення, а що стосується бізнесу, то звичайно, що ці всі заходи неможливо було б вирішити, неможливо було б провести без меценатів, без спонсорів, без тих людей, які долучаються до цього, оскільки вони не тільки переслідують свою мету, тобто відрекламувати себе чи відрекламувати свій бізнес, чи заробити на цьому, але й багато коштів вкладають у розвиток самої інфраструктури і тратять ці кошти на організацію самих змагань. Тому, звичайно, що ми вдячні всім львів'янам, всім представникам бізнесу львівського, які долучилися до цих процесів, які потратилися на те, щоб і гості Львова, і мешканці Львова мали можливість подивитися на ці величні змагання. Оскільки ти вже повернулася до автомобілів, то я хочу ще раз нагадати про літаки. Маємо чудовий аеропорт. І не знаю, яким чином працює, от, можливо, є різниця між Європою і пострадянським простором. Яким чином з'являються нові рейси? Нарікаю, що все-таки мало нових, дешевих, хоча можливості вже є абсолютно адекватні. Є величезна проблема. Проблема заключається в тому, що Україна не підписала договір про так званий відкритий напад. Тому сьогодні досить складно тут говорити про можливості. Є суб'єктивного характеру проблеми, є об'єктивного характеру проблеми. Якщо ми говоримо про суб'єктивний характер, то це все-таки не всі питання вирішуються у Львові. Є багато питань, які для того, щоб залучити рейс, який буде літати з Львова, питання треба вирішувати у Києві. І найцікавіше, я з великою приємністю хочу сказати, що в неділю у нас появився новий, так, Ашхабад-Львів, новий рейс. Все-таки ці питання вирішуються. Рух хоч невеликий, але рух є. Я знаю, що під час перемовини з послом Угорщини в Україні мова зайшла про те, що Wizz Air може мати Львів як свій один з базових аеропортів. Це дуже добре, тому що окрім використання самого аеропорту як інфраструктури, це використання можливостей львівських підприємств для утримання, ремонту, забезпечення літаків компанії Wizz Air. Я знаю, що зараз ведуться багато перемовин і пройшов великий конгрес на базі нашого львівського аеропорту, коли представники різноманітних
авіакомпанії мали можливість поспілкуватися прямо в аеропорту і визначитися з тим, яким би чином, чи висловити свої побажання, що необхідно було б зробити, щоб цей аеропорт мав більше рейсів. Звичайно, треба враховувати, що всі аеропорти по всьому світу будуються з оглядом на перспективу. Тобто цей аеропорт дійсно побудований з оглядом на перспективу. Але ця перспектива у нас є, і ми маємо можливість і говорити про Євробаскет 2015, і про Олімпійську надію 2022, з огляду якраз на те, що наш аеропорт в змозі приймати таку велику кількість пасажирів, які можуть бути на цих двох великих заходах. А якщо будуть зміни, то коли нам очікувати, ну, крім ще оцього рейсу, який вже зараз планується, то... Я думаю, що в межах цього року ще ми побачимо багато цікавих змін, які будуть пов'язані з Львівським аеропортом, оскільки Міністерство інфраструктури досить активно розвиває ці напрямки. Ми маємо найбільшу проблему сьогодні з аеропортом, це те, що зі Львова в межах України ми можемо вилетіти виключно до Львова. Тобто мова пішла про те, що, можливо, якісь будуть рейси, внутрішні рейси в межах нашої держави, оскільки це дасть можливість мешканцям інших регіонів, східних регіонів, приїхати в гості до Львова. З Львова, наприклад, не можна сьогодні вилетіти ні в Дніпропетровськ, ні в Донецьк, ні в Харків, ні до Криму. І тому, звичайно, це стримує внутрішній потік туристів. Ви, каже, відкрили вже таємницю, що їде, збираєтеся до Підгорецького замку. Відкрийте її далі, що ж плануєте там покращити? Це одна з планових поїздок. Ми поставили собі за мету подивитися складом керівництва обласної державної адміністрації більшість закладів культури, в тому числі і більшість пам'яток історії, архітектури, для того, щоб зробити висновки про те, як правильно, чи якби вислухати думки фахівців про те, як правильно їх було б використовувати. І чи можливо на базі цих закладів культури, чи історії, пам'яток, створювати інші об'єкти, які дадуть можливість не лише жити цій саме пам'ятці, але й мати розвиток регіону, який знаходиться навколо. От в п'ятницю буде один з таких виїздів. Перед цим ми їздили в Тустень, перед цим були багато інших поїздок і походів по місту Львову з приводу того, як розвивати ці інфраструктурні речі для того, щоб туристи мали можливість приїжджати і тут відпочивати. Звичайно, ми хочемо подивитися, що сьогодні відбувається в цьому замку, подивитися, як працюють ті об'єкти, які сьогодні там є, які частково орендують приміщення, які мають можливість там якимось чином працювати в бізнес-аспекті навколо цього Підгорецького замку. Ну і, звичайно, хотілося подивитися, в якому стані він сьогодні знаходиться, адже для його відновлення, для його реставрації потрібні величезні кошти. І, можливо, якась одна з ідей, які будуть висловлені, знайде своє відображення в подальшому. Було дуже багато різних думок, в тому числі думок Бориса Григоровича Возницького, завдяки якому ще сьогодні існує цей Підгорецький замок, про те, що, можливо, треба знайти, хто б міг долучитися до його відновлення. Послухаємо, побачимо, поговоримо. Є фонд сприяння збереженню Підгорецького замку. Є багато небайдужих людей, які пропонують свої послуги по не в плані того, що хочуть стати власником Підгорецького замку, а які пропонують свої ідеї для того, чи допомогу для того, щоб мати можливість його зберегти і, звичайно, розвивати. Адже це, в принципі, було унікальне і залишається унікальною спорудою не лише в історії України, але й в історії всієї Європи. Так, бо коли ми так багато говоримо про туристичну привабливість, то дуже боляче дивитися на руйнацію чи фондів Олеського замку, чи Золочеві, чи Підгорецького. Ну, знаєш, власником було складно замку бути навіть у давні часи, бо дорого входилося, перепродавався замок. Ну і зараз, напевно, державі нелегко дасться, але сподіваємося, що все-таки за рахунок туризму витягнемо і будемо приїжджати вже відремонтовану гарну будівлю, яка буде надихати. На завершення нашої розмови хочу, щоб від вас якісь перспективні, гарні слова почути для глядачів. Ну, я можу запевнити тільки в одному, що ми робитимемо максимум для того, щоб мати можливість мати добру промоцію Львівщини, добру промоцію міста Львова, добру промоцію всіх населених пунктів, які є у нас на Львівщині. Ми маємо сьогодні можливість, унікальну можливість подякувати всім, хто долучився до того, аби 8 українських церков все-таки стали надбанням спадщиною ЮНЕСКО. Подякувати всім, хто долучився до того, щоб, наприклад, музей, в якому знаходиться робота Пінзеля, сьогодні мав перспективу бути відреставрований. Так, мав дах, врешті-решт. Маємо подякувати всім, хто сьогодні стоїть на сторожі нашого культурного історичного надбання,
хто працює над тим, аби його розвивати. І хотілося б подякувати всім львів'янам, які на сьогодні активно приймають участь у всіх заходах, які організовуються і проводяться у Львові, запевнити їх, що це все робиться не їм в шкоду, а для блага львів'ян, для розвитку Львова, для блага львівської громади. Я гадаю, узагальні не потрібно, адже Віктор Шемчук зробив це чудово, ти як гадаєш. Я хочу ще щось для автомобілістів на перспективу. Ну, я великий оптиміст і бачу, що якщо кожного дня працювати, дуже багато львів'ян, жителів Львівщини, зрозуміли, що ми є Європа, і для того, щоб ми були Європа, треба себе європейською вести. Треба не чекати, а треба працювати, так як це роблять всі цивілізовані нації. І на кінець-то мені здається, що наші люди зрозуміли, що тільки тяжкою працею, щоденною, не так, від неділі, від понеділка, деколи помаленько, і до нас будуть приїжджати, і я думаю, що Львівщина ще всім покаже, що це одна з найкрасивіших областей. Пане, ви вже мені зробили подарунок, і знаєш, ви ще мали зробити подарунок нашим ведучим. Так, я маю такі от футболочки від федерації, це є офіційна майка Пекін-Париж в Україні. Її з нею впустять і до Пекіну, і кажуть, до Парижу. Дефіцитна штука, я вже, чесно кажучи, другий раз беру майку, але я знайду, як її застосувати. Це вам для чоловіка або для, для сина. Василь вже має. Зрозуміло, ну, і скористаюся нагодою, в мене є подяка федерації для голови обладміністрації і для працівників нашої спортивної області, які долучилися до успішного проведення ралі Пекін-Париж на Львівщині. Ну, ми це робили щиро, нам самим це все подобалося, і ми, напевно, отримали також масу задоволення від того, що ми мали можливість, як ви сказали, потертися штанами в ці старовинні, іноді досить недешеві автомобілі. Ну, це було помітно, що було щиро. Експонат того пробігу був найцінніший. Найстарішому автомобілю було 99 років, це був Ford A, автомобіль, який проїхав всю відстань і зайняв якесь 38 місце. Але це був автомобіль без поворотів, автомобіль, яким керувала жінка. До речі, 4 числа, 3 дні тому, виповнилася якась річниця, коли був проведений перший автоприбіг жіночий Бертою Бенц. Це вона, так, не послухавшись чоловіка, разом з синами проїхалася 104 кілометри до бабусі і на практиці показала, що це можна зробити. Це, напевно, був великий поштовх автомобілізму. І так що 4 числа ми трошки пили шампанське. Ми, даїшники, жінок багато за кермом. Бачите, що тут написано, це така карта, мені вже сьогодні її показали, це така карта була учасників пробігу Пекін-Париж. Так, і тут от бачите, таке цілий талмуд з усіма документами, з картами, де можна було переїхати. А вона була в мандрах? Львівщина є тут, ну, гарна. Так, Львівщина тут є, причому по відгуках учасників, вони на своїх сторінках і на офіційній стверджують, що одні з найкращих дорог в Європі є по Львівщині. Вони їхали Київ-Чоп, потім одні з найкращих наших доріг. Ну, ми раді, що хоч хтось оцінив наші дороги найкращі. Приємно, що хороші враження залишаються після відвідин нас гостями. Про те, як львів'яни долучаються до того, аби зробити Львів краще, ми будемо говорити далі в нашій програмі. А дуже з нашими дякуємо. Гостями прощаємося. Приходьте до нас ще, розповідайте про всі гарні чекаємо події, гарних новин, які будуть в місті. Дякую. Бережи історію, твори майбутнє. 10-11 серпня. Місто Львів. Шевченківський гай. Фестиваль на межі тисячоліть. Підгорецький замок. Вас чекають. Лицарські турніри. Музика середньовіччя. Та відомі українські гурти. Патриція. Мері. Рокаш. Лос Колорадос. Козак Систем. Медіапартнери. FM Галичина. На всі 100.com. Співорганізатори ТРК Львів. За підтримки Львівської обласної ради та Львівської обласної державної адміністрації. Отже, до того, як повернутися і знову ж таки розповісти про цікаві місця і туристичні маршрути, пропонуємо анонс. Анонс газети «Львівська пошта».
Пошкодуйте наші вуха і нерви. Львів'яни, котрий рік потерпають від міського шуму. Цю проблему легко вирішити. Як? Читайте в газеті «Львівська пошта». Також у виданні «Сам на сам із проблемами». Як виживає парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького? Майбутнє за простими речами. Розмова з гостем Львівської пошти, українським дисидентом та в'язнем сумління Василем Овсієнком. Про життєвий досвід, Україну та сучасну публіцистику. Ну що, зараз поговоримо про маловідомі цікавинки, нові, можливо, і дуже старі нашого міста Львова. Отже, перший гість до нас завітає, це буде Мар'яна Мишалова, організатор приватних туристичних турів. Просимо. Влада Левчик, екскурсовод. Доброго і вечора. Олена Донець, екскурсовод. Ось така в нас сьогодні буде віртуальна прогулянка нашим містом. Для початку я попрошу режисера вивести на екран відеосюжет нашої колеги Інни Попович про цікаві місця Львова. Дивіться, будь ласка. Туристи, публіка вибаглива. І зацікавити їх звичною екскурсією подивіться направо, подивіться наліво буде досить складно. А поляки взагалі знають наше місто краще за нас. Ви працюєте у цій сфері? Зважайте! Без родзинки досягти успіху буде досить складно. Три факти – дата, архітектор, стиль – від екскурсовода. І за кілька хвилин людям стає нудно. У нас у Львові ця проблема, що нема громадського простору, є кафе, скрізь одні кафе. Немає просто місця, де ти можеш сісти і не платити гроші за те, що ти будеш пити каву, хочеш ти чи не хочеш. Ми віднайшли декілька львівських цікавинок. Одна з таких – подвір'я-музей. Місцеві жителі вже й не пам'ятають, хто першим почав приносити сюди артефакти радянської епохи. Але зараз двір нагадує склад театрального реквізиту. В імпровізованому музеї під відкритим небом виставлені бюсти Леніна, старі меблі, вивішені репродукції популярних в радянський час картин і тематичні плакати. Кількість експонатів продовжує зростати. Це, звичайно, трохи кичово і дивно, і трешово, і так далі, але це добре, що люди намагаються хоч щось зробити. Ну, бо зазвичай в людей опускаються руки, типу, все так погано, давайте не будемо нічого робити, бо і тут так все погано, і ніхто нічого не зробить краще. Навпроти музею радянської спадщини знаходиться ще один незвичайний двір. Тут вже стали постійними мешканцями ляльки, плюшеві ведмеді, брязкальця, садові гноми. Такий антураж створює дещо містичну атмосферу. Місцевий мешканець власноруч почав збирати загублені іграшки. Пізніше таку акцію підтримали й сусідські дітлахи. Хороша гойдалка, все не тільки тут, ну тут багато дуже іграшок, ми сюди приносимо іграшки, які, а то тут, ну щоб не викидувати іграшки, а то шкода іграшки і сюди ми приносимо. Які мені набридло і які старі були. Вже нагадую, телефон нашої студії 298-71-91. Долучайтеся, якщо вам цікава розмова про наше місто, про туристичну привабливість нашого міста. В нашій студії екскурсоводи. І я думаю, що вони нам зможуть багато чого цікавого розповісти, оскільки вміють зацікавити всіх, хто приїздить до нашого міста. Практики, знавці Львова. Я би хотіла запитати найперше, можете охарактеризувати середньостатистичного туриста, який прибуває до Львова? Звідки приїздить, що розраховує побачити, що його цікавить? Тобто, хто є вашим клієнтом щоденним? Ви знаєте, слава Богу, зараз же їдуть з цілого колишнього мається на увазі зараз з території СНГ. Причому люди настільки, от спочатку так, ой, ви знаєте, а нам тут нічого не буде. А як до нас віднесуться? Рівно доба, а можна ми ще приїдемо? Хочу ще, це дуже гарно. А запасаються газовими пістолетами, балончиками чи ні? Буває таке? Ні, такого не буває, але дуже часто вважають, що приїдуть до Львова, і коли вони не розмовляють на українській, а на якійсь іншій мові, то це дуже погано. Тому що львів'яни не сприймають іншомовних людей. Це неправда. Це радує, тому що останнім часом в нас дуже гарна політика на рахунок ресторанів, екскурсоводів і всіх інших, в тому, що всі вже знають інші мови. Стараються навіть на вулиці бабусі підказати там полякам чи росіянам чи англійцям, як пройти. Ну гаразд, але от таке позитивне таке ставлення львів'ян до гостей, воно спонукає того, що потім намагаються все-таки говорити під кінець візиту українською?
кілька слів. Так, стараються, однозначно стараються щось сказати. Пробують, так? Пробують. Ну, не завжди на всім виходить, але однозначно пробують. І це приємно, це радує. Скажіть, будь ласка, кожного року турист, який приїздить до Львова, стає, напевно, все вибагливішим. Чим зацікавлюєте людей? Що пропонуєте найперше? Що вигадуєте, може, з кожним роком щось нове? Є взагалі базова екскурсія, та у нас декілька екскурсійних напрямків. От найцікавіше, це, звісно, є старе місто. У нас такомовно називається така екскурсія «Польський Львів». От, якщо людина вже відбула цю екскурсію базову, це 2-3 години, та, то робимо більше коло «Австрійський Львів». Ну, скажімо так, всі фірми пропонують, принаймні, таке кліше, я б сказала, десь. От, але є люди, які приїжджають і не перший раз, і не другий раз до Львова. У мене зараз були туристи, які приїхали аж 5-й раз до Львова. От, і ми мусили вже так ходити трошки по околицях. От, власне, ну, шукати а не задумувалась над Львовом українським княжої доби? А не просять? Однозначно, особливо діти. В околицях Високого замку, от, власне, де розташовся княже Львів. Давайте трошки пофантазуємо, як би ми могли зробити привабливими околиці, скажімо, міста. Бо центр – це історія, це завжди продається, якщо можна так казати, це цікаво завжди. А як зробити цікавими спальні райони, які би там могли з'явитися туристичні якісь об'єкти? Чи могли би взагалі, чи можливе таке взагалі? Ви знаєте, можливо. Що би це мало бути? Мені цікаво, ми просто зараз з вами зімпровізуємо якісь ідеї. Ну, дивіться, всі наші от фестивалі, вони йдуть в центрі міста. Тобто це площаринок, це стара частина міста. А от, наприклад, ті ж були локації, бо там, наприклад, той самий Сихів, там територія дозволяє. Чому, коли приїжджав Папа Римський, і там, коли от була зустріч на Сихові, там, де зараз побудована церква, і люди туди йшли. Так само, тобто, зробити локації по цілому місту, не конкретно десь тут, от біля ратуші. І люди, ви знаєте, дійсно, вони б і пішли. Особливо, коли у нас, наприклад, там кавовий якийсь там фестиваль, чи нам там старе місто і так далі, от продовження якби старого життя. І, тобто це все реально. То це означає, що фактично великі заходи варто виносити десь з центру. Так. І там, по-перше, буде більше площі для їх реалізації, а по-друге, туди можна ж возити туристів. То правда. Однозначно. І крім того, центр, він завжди буде цікавий. Старе місто завжди буде актуальним, і ми його люба людина, яка приїде, в нас зацікавлена в тому, щоб прийти і подивитися, тому що там своя душа. Її можна саме відчути в старому місті. Тому це дуже актуально, досить цікаве питання, я думаю, варто таке розглянути. Мар'янко, ви організатор приватних туристичних турів. А чим приватні туристичні тури відрізняються від тих, які пропонують туроператори? Ну, ви знаєте, я, в принципі, працюю дуже часто саме із туроператорами, із фірмами туристичними, які мені дають там конкретні завдання. Там, наприклад, там є 50 людей, є 100 людей. І що ви нам можете запропонувати цікаво? Саме у Львові чи в західному регіоні, отак. Тобто ви сама придумуєте маршрут для групи, ви маєте знати кілька, напевно, іноземних мов, аби для будь-якого, на будь-який смак, на будь-яку потребу все могти пояснити? Однозначно. В першу чергу стараюся індивідуально підходити до кожного туриста, до кожної групи стараюся індивідуально підходити. Так? Навіть якщо бувають діти, я дуже люблю з дітьми працювати, ну, кажуть, що важко з ними працювати, для мене це, напевно, найлегше. Тому що це найвдячніші глядачі, слухачі. І якщо дорослі, вони можуть так скептично дуже ставитися, і вони не бачать тої краси, яка до них говорить. Вони не відразу її відчувають, а не з першого дня, тому що дуже часто буває так, що тільки на один день приїжджають, чи на два. То з дітьми набагато простіше. Вони навіть якщо спочатку такі стривожені, замучені, то під кінець дня вони щасливі і готові хоч цілий день ходити по дощу, по жахливій погоді, але щоб приїхати ще, вони бачать так раз. Скажіть, будь ласка, які у нас сезони у Львові на відвідини? Де пік, а де спад, де зона затища? Ну дивіться, восени і весною канікули дитячі, наприклад. Оце отакі пікові сезони саме для дітей. Дорослі групи приїжджають, в принципі, теж дуже часто зимою. От, теж актуальне таке питання, тому що Різдво у Львові, це воно таке буває надзвичайним таким. Його немає ніде в Україні, от саме таких традицій не так розповсюджені і не так їх позиціонують, як саме у нас. Львівські колядки і 12 страв. Кутя і тому подібне. Напевно, самим львів'янам час від часу все-таки варто звертатися до вас, адже
є такі речі, про які вони обов'язково не знають, а є такі речі, якісь можна вважати недавно віднайденими, правда? Однозначно. Дивуються самі львів'яни? Дивуються дуже часто. Я, до речі, так і почала займатися своєю роботою, тому що був такий момент, коли приїхали друзі і сказали, а покажи нам щось, а розкажи нам. Давай організуй щось так, щоб було всім цікаво. А так як я своє місто дуже люблю, я постаралася зробити це максимально цікавим для всіх. Хоча сама стикнулася з тим питанням, що я його не, що я Львів не знаю. Я його люблю, але я його не знаю. Скільки пішло часу на те, аби вивчити Львів? А я його до кінця не вивчила, я вчу кожен день і відкриваю щось для себе нове. Василю, я хочу запитати екскурсоводів, які поруч зі мною, які ваші улюблені екскурсії, що найбільше любите показувати туристам у Львові? Тобі слово. Я найбільше люблю в старому місті – це Вірменський квартал. Якщо навіть обмежений час, ну, я обов'язково туди веду, от, власне, переход до Вірменського кварталу та ці потаємні подвір'я. От, як на мене, це найцікавіше, от, власне, такий дух середньовіччя саме там, у цьому фрагменті міста, як на мене. А вам, пані Олена? А мені, чесно зізнаюся, є така екскурсія «Кава в Львів». І що саме цікаве, от коли людям починають… Ви любите каву? У Львові все починається з кави. Направду, приходимо на роботу, п'ємо каву. Ну і далі є така екскурсія, що так от ходимо, показуємо, розказуємо іменно історію кав'ярень, як це ціла культура. І дегустуєте каву, напевно, кожній точці. Чи варто все-таки рекомендувати для початку вступну екскурсію? А ви знаєте, варто. Тому що коли людина рано приїжджає і коли їй нема де подітися, де ми йдемо? На каву. До нас тут зателефонував глядач. Добрий вечір. Добрий вечір всім. Тут ви дискутуєте про те, як і ті туристи, як розвозати, скажіть, будь ласка. А от що от далі ви будете робити, от що ви будете показувати? Тому що, в принципі, ви зараз експлуатуєте те, що залишилось від поляків і австріяків. Нічого нового, в принципі, не створюється. Воно поступово вже руйнується. Сентименти польські йдуть, пішли вже, приїжджають білоруси. Що далі? Що руйнується? Що будемо показувати далі? Я думаю, що історія залишиться і надалі цікавою довго. Львів-арену будете показувати? А ви знаєте, є туди екскурсії. Львів-арену є туди, чи показуєте, причому людям цікаво. А на рахунок, що показувати, повірте мені, чесно кажу, Львів нагадує таку скриньку. От її відкриваєш, а там ще одна. Я тут солідарний. У будь-якому навіть маленькому американському містечку вони вже так стараються це подати, якийсь сувенірний магазинчик зробити і знаходять годинами, про що говорити. Ні, то видумають, а в нас і видумувати не треба. Як гадаєте, район Львів-арени, він колись обросте ще цікавими будівлями? Ще трошки там проведуть інфраструктуру, кажуть, що буде там розвивати, тобто і там і конференції планують проводити і так далі. То, я так думаю, що воно варто того, щоб і ні. А які сувеніри, до речі, Василь згадав про сувеніри, які сувеніри люди везуть зі Львова найбільше? Що беруть з собою на пам'ять? Дуже часто от каву, обов'язково каву, шоколад, ну це вже стандарт, так? Дорослі туристи часто просять медовухи львівської, навіть так буває. Ну і завжди стараємося показати щось таке нове, тому що якщо я, наприклад, організовую, так? І от є одні з найлюбимих екскурсоводів, з яким я дуже люблю працювати, то коли от екскурсоводи закінчують свою екскурсію, все-таки залишається вільний час, і люди питаються, а куди піти, а що подивитися, а от які от цікавинки ви можете ще підказати, та? То буває різне. І левів маленьких купляють, і магнітики, звичайно, і камінчики, і бруківку зараз вже дуже актуальним стало. Так, є такі сувенірні бруківки. Ой, я перепрошую, а можна ще трошки до попереднього питання повернути, що глядач це вони, так? От, власне, дійсно, якщо ми вже показали весь Львів, показали в тому числі і нові пам'ятники, та нові якісь об'єкти, от, зараз просто виникає велика кількість дійсно тематичних екскурсій, що, власне, Олена зараз презентувала, та кава в Львів. От, якщо ми вже все бачили, але ми ще не про все говорили, тобто якраз зараз напрямок та розвивається тематичні екскурсії. Ходимо по тих самих вулицях, та, але говоримо там про якісь нові акценти. От, власне, в цьому є перспектива велика. Якщо зважати на останні дані, можливо, якісь знахідки археологічні або нові гіпотези, теорії, от, власне, ти сказала, що дивуєш тебе, власне, ця історія Львова, і ти ще для себе щось нове знаходиш. А що нове для себе визначили, що вас здивувало в останній час? Ну, я, наприклад, дуже так слідкую, намагаюся слідкувати, да, за археологічними розкопками, а зараз нас
програма та запущена, та підземний Львів. Нарешті та от я власне очікую, коли вона буде реалізована. Мені здається, що це буде просто вибух для Львова. Дуже хороший буде маршрут там. А де ви візьмете інформацію для екскурсії? Це ж треба про щось розповідати. А археологи нам дадуть та зроблять висновку. Ні, це ж не праща. Ідеська праця серйозно. Є вісники, які виходять, яких можна взяти дані. Ні, я звісно жартую. Тобто, що вас особливо вразило? Ви знаєте, от то, що то саме то, що Пласт розказує, це просто то, що чого ми ще не знаємо. От на рахунок того самого підземного Львова є така знов-таки тематична екскурсія «Підземний Львів», а зараз реалізується проєкт, який буде не гірше, ніж у Кракові. У Кракові є, люди ходять, туристи бачать, чим не гірше. І повірте, може бути таке, що в нас знайдуть ще цікавіше, ніж у Кракові. У нас є телефонний дзвіночок, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Рибій Павло, справа запитання. Так. Скажіть, будь ласка, от цих людей показували, що свої подвір'я облаштовують. Так. Чи там вони платно будуть брати допуск до свого подвір'я? Чи якось інакше? Чи немає на цього, так би мовити, зразу запиту, чи ви зареєструвалися як підприємці і тому подібне? Щоб люди могли так кожний свій двір облаштовувати. І друге запитання. Часто туристи хочуть, як бачать будинок, хочуть знати, як там всередині в тому будинку. Залізти на дах, часто на ті от балкони на оперному театрі, на вежа на Успенську, на вежу Покрови і з інших об'єктів зняти згори. А також вони би хотіли залучити якісь підйомники колінні, так би мовити, щоб це зробити хорошу фотографію. Але не всюди можуть, на жаль, потрапити. Я думаю, що брами закриті, і навіть стадіон Арена на вихідні дні не завжди готовий прийняти когось, хто би хотів його побачити. Отже, коли люди своїм коштом облаштовують якийсь чи будинок, чи подвір'я своє, чи може воно в майбутньому давати їм дохід від туристичної галузі? Чи може бути таке теоретично, що будуть туди приходити туристи, просто сидіти, відпочивати, пити каву в такому дворику внутрішньому? Я розумію, про що ведеться. От якраз в сюжеті перед тим показували дворик, який має от загублені ляльки і радянський дворик. Це просто в тому районі, в якому я живу. Високий замок, вулиця Замкова. І от просто я знаю власника і того якраз тої виставки ляльок, і власника того, що пострадянський дворик. Це люди, які просто зацікавлені в тому, щоб їм було комфортно жити. Причому, коли туди приводиш туристів, вони настільки здивовані. У вас що, навіть такої? А потім, що саме цікаво... Тобто ви туди туристів вже навіть пробували водити? Їм обов'язково. І їм незвично, що львів'яни закохані в свої дворики. А ще незвично, коли розкажуть, що ця людина сама вкладає для того, щоб просто було приємно. Навіть було таке, була розмова, що в тому самому дворику з пострадянською символікою, що може він там і виставить столик, щоб пити каву. Угу. Ну, ще не знаю, чи буде воно... Ну, гаразд, для львів'ян, які вже давно львів'янами є, що ви порадите, які куточки відвідати, які от нововідкриті закутки? Нововідкриті. Я би порадила би зайти би до підземелля домініканів. Угу. Їх тільки недавно відкрили. Це проєкт, який тільки недавно реалізований. Ну, підземелі єзуїтів вже вони більш відомі. Бернардини куточок дуже цікавий з тими самими кав'ярнями, які там, і кав'ярню тою знаменитою «М'ясо справедливості», так дуже вражає туристів. Так. Ну, а так наразі от, бажано б, щоб хтось би більше би ходив би по околицях. От той самий княжий Львів його більш продовж та не знесений. Там би розчистити Світове Двополе. Там найдавніші пам'ятки. Там Світове Двополе. Там язичницьке капище, так. Ну і так далі. От туди би. До речі, язичницькі капища, вони вже зараз, ну якось, я знаю, є брошурки маленькі, але чи це якось вже систематизовано, чи щось планується? Тобто це ще в такому зародковому стані. Пані Влада, що б ви від себе порекомендували? Ну, знаєте, я, напевно, зациклена на своєму улюбленому вірменському подвір'ї. Угу. Просто ми навіть мали екскурсію. Знайти малі нюанси там, так? Так, нюанси, от, власне, переходи. Та переходи з однієї вулиці на іншу. Просто в мене була екскурсія з львів'янами. Вони вибралися от суто на годину, вони втікли з роботи на перерву. От, і ми з ними там гарний ходили, досвід, і було до речі. Ходити. Цікавий момент. Ну, і зрештою, я також ніби львів'янка, так в першому поколінні, але в мене ще є такі куточки, що я у Львові не бачу. Наприклад, дійсно, що ті самі брами, вони закриті, і я так собі поставила за мету колись обійти всі львівські подвір'я і подивитися, що ж там за фасадами. Та. Ну, але теж зустрілися з тою проблемою, про яку казав наш дозвольник. Є така проблема, і іноді люди підозріло дивляться, чого я сюди прийшла. Мар'яна, це до що? Ну, ви знаєте, я от зараз пишу екскурсію про церкви.
І крім того, у музеї у нас є дуже гарний музей вишивки, вишиваної ікони. Він один з небагатьох, яких у нас в Україні є, в принципі, про такі ще не знаю. Навіть і дорослим, і дітям було б варто туди завітати. Я думаю, що це буде цікаво. А це правда, що у Львові, ще старому Львові, всі брами мали інший дизайн? Тобто всі оці дверцята, які відкривали брами. Mm. Як mm. так? А коли з'явилися ЖЕКи, далі продовжувати? Ну так, але цікаво, що власне кожен зробив для себе щось особливе. Не вберегли, на жаль, багато чого не можемо зараз звернутися до львів'ян, бо вони старалися, намагалися берегти Львів, адже це буде віддаватися і вам, і вашим дітям у майбутньому. Ця краса, вона буде надихати. Я думаю, що ми маємо подякувати нашим цікавим гостям за гарну розмову. Дякуємо. Дякуємо. Далих екскурсій. Львів'ян, закликаємо любити своє місто, робити все для того, аби воно було кращим. І пропонуємо вам ще один відеосюжет топ цікавих 5 об'єктів Львова. На п'ятому місці – люди в історичному одязі. Останнім часом вони заполонили місто. Нічний бургомістр, колоритні квіткарки, живі скульптури, середньовічні лицарі і навіть капітан Джек Горобець, кого тільки не зустрінеш у Львові. Четверте місце – жебраки. Вони у Львові говорять на різних мовах і мають різний антураж. Однак тільки тут бездомні видають свій власний журнал «Просто неба» і можуть поспілкуватись з вами на філософські теми. Третє місце – ланцюг для сварливих дружин. Знайдете його на площі Ринок, на стіні будинку. Саме такий був встановлений вперше навпроти ратуші. Жінок приковували до нього за руку або за ногу і давали можливість подумати про свою поведінку. Друге місце – оригінальні скульптури. У Львові є багато вуличних скульптур, які розраховані на те, щоб їх гладили чи сиділи на них. Біля Домініканського собору туристи люблять потерти палець і ніс лемківському художнику Никофору Дровняку. І на першому місці – річка під землею. Річка Полтва тече під землею в центрі міста як міфічний Стікс. Вона була загнана під землю в 19 столітті. На це було декілька причин. По-перше, іноді вона ставала причиною повеней, по-друге, через запах, що йшов від водойми. Її століттям використовували як оборонний рів з водою і каналізацією. Зараз це улюблене місце досліджень їгерів. Даємо символічну естафету нашій ранковій програмі, яка називається «Доброго ранку, Львове». Завтра дізнаєтеся про усі секрети здорового харчування, чи справді всі моделі дотримуються дієти, і хто такі язикаті хвеськи. О 7:00 початок. Ми ж прощаємося з вами до завтра. Настане вечір. Вмикайте ТРК «Львів». На все добре.